можна на секунду бути відвертим. Стільки маленьких творців ледве тримаються за все, монтують щодня, щоночі на розбитих телефонах, зламаних мікрофонах, просто тримаючись за одну мрію, що одного дня вони стануть великими ютуберами. Але результати, яким би гарним не було відео, гортаються так, ніби це ніщо. Брате, якщо бачите відео маленького творця, хоча б поставте лайк або підпишіться, якщо можете. Ви не уявляєте, наскільки це важливо, бо так багато творців звільнилися. Не тому, що вони були недостатньо хорошими, а тому, що нікому було байдуже. А всім маленьким творцям, які дивляться це, пропоную використати цей звук і давайте допоможемо один одному досягти 1000 підписників. Гей, можна на секунду бути відвертим. Стільки маленьких творців ледве тримаються за все, монтують щодня, щоночі на розбитих телефонах, зламаних мікрофонах, просто тримаючись за одну мрію, що одного дня вони стануть великими ютуберами. Але результати, яким би гарним не було відео, гортаються так, ніби це ніщо. Брате, якщо бачите відео маленького творця, хоча б поставте лайк або підпишіться, якщо можете. Ви не уявляєте, наскільки це важливо, бо так багато творців звільнилися. Не тому, що вони були недостатньо хорошими, а тому, що нікому було байдуже. А всім маленьким творцям, які дивляться це, пропоную використати цей звук